Дві важливі дати поспіль – День пам'яті та примирення і День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. На Дніпропетровщині мешкають більше 800 ветеранів, які безпосередньо брали участь в бойових діях. Тому з обласного бюджету виділили близько 2 мільйонів гривень на матеріальну допомогу ветеранам області. Про це повідомив голова Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Він також зазначив, внесок кожного ветерана у перемогу над нацизмом важко переоцінити. Тому кожному герою до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні виплатять по 2030 гривень. Це 872 ветерани, хто безпосередньо брали участь у бойових діях. До Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ці ветерани отримують по 2000 гривень грошової допомоги. Ці кошти вже були виділені з обласного бюджету. Олександр Бондаренко також згадав і про учасників АТО ООС. В нашому регіоні їх близько 26 тисяч. А серед ветеранів нашого часу є і ті, хто загинув, захищаючи незалежність України. 70 тисяч людей з Дніпропетровської області – це учасники бойових дій, учасники ООС, вдови, в'язні концтаборів, ветерани. Всі ці люди вже отримали одноразову грошову допомогу від держави до Дня примирення і Дня перемоги над нацизмом. Зазначимо, виплати до Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні ветерани отримують впродовж цього місяця.